Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 7 січня 1954 року указом Президії Верховної Ради СРСР в Україні утворена Черкаська область. Ця область в Українській РСР була створена однією із останніх. До її складу увійшли три міста – Умань, Сміла і Черкаси. Територіально Черкащина знаходиться в центральній частині України, в басейні середньої течії Дніпра. Перші згадки про Черкаси датуються ще 13 століттям. З 1795 року цей центр вже вважається містом. Черкащина має славну історію, саме звідси пішло козацтво. Тут народився Тарас Григорович Шевченко. А з 1648 року у Чигирині розміщувалася резиденція гетьмана Богдана Хмельницького. Говорячи про Черкаси, неможливо не згадати драматурга Івана Карпенка-Карого, актрису Марію Заньковецьку, письменника Костянтина Паустовського, поета Павла Тичину і багатьох інших, імена яких прославилися далеко за межами української держави. А серед визначних пам'яток Черкащини – парк Софіївка в Умані, палац Лопухіних в Корсунь-Шевченківському, історико-культурні заповідники в Чигирині та Каневі. 7 січня 1939 року на підприємствах і організаціях УРСР почалася кампанія з введення трудових книжок. На вищому рівні постановили, що серед перших одержувачів цього документа стануть передовики виробництва. Згідно зі статистичними даними, на Миколаївському суднобудівному заводі трудову книжку номер 1 отримав депутат Верховної Ради УРСР Студенко. У паровозному депо імені Андрієва Київського залізничного вузла видали документ під першим номером стаханівцю машиністу, заступнику начальника депо Наливайко. А у ковальському цеху Харківського тракторного заводу першому заповнили звітний документ наладчикові Корнєєву. Раніше для підтвердження трудового стажу громадянам України доводилося збирати безліч довідок з місць роботи, де вони працювали, щоб їм була правильно нарахована пенсія. А якщо підприємство вже ліквідовано, то роки роботи просто викреслювалися з трудової діяльності. З введенням трудових книжок процес спростився, а чітко прописані посади, стягнення та заохочення дозволяли без зайвої праці підсумувати всі заслуги радянського трудівника. Таким чином, в країні рад прийшли до впорядкованого обліку трудової діяльності, який повинен був фіксувати всі пересування громадян в їхньому кар'єрному зростанні. Відомості про працівника, записані в трудовій книжці, стали відправною точкою для нарахування пенсій, видачі допомог та інших соціальних пільг. 7 січня 1853 року народився український культурно-освітній діяч, письменник, композитор та історик Микола Аркас. Закінчив Новоросійський університет в Одесі і почав службу в морському відомстві Миколаєва. Пізніше Аркас став мировим суддею та дійсним статським радником у Херсоні. Микола Аркас був людиною різнобічних захоплень. Перебуваючи на захисті інтересів держави, весь свій вільний час віддавав культурно-просвітницькій діяльності. Він є автором книги «Історія України-Русі», яка була написана та видана українською мовою. У рідному Миколаєві Микола Аркас організував українську самодіяльну культурну організацію «Просвіта». На його особисті кошти було відкрито народну школу, викладання в якій велося українською мовою. Народні пісні та романси у його обробці отримали широку популярність серед українців, а опера «Катерина», в основу якої лягла поема Тараса Шевченка, викликала хвилю захоплення серед шанувальників мистецтва. Помер Микола Аркас у 1909 році. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.